Вже відомий дніпропетровцям за експозиціями «Горе жлобов» та «7 мільярдів» Михайло Ретяєв знову порадував публіку новим перформансом. Цього разу курей у залі не було. Проте висів прапор анархії та скелет тварино-людини. Містерія Махно та праукраїна Олексія Шпака відкрили свої двері перед усіма небайдужими. Художник зізнається, сучасна психологічна картина трагічна, тому він вирішив знайти власного героя та ідеали. Ними виявилися Махно та Земля. Десь себе, в першу чергу, лично, щоб немножко розвеселитися, знайти такого героя, який би мене вдохновляв, який би говорив, що життя більш весома. І мені прийшов в голову Махно, і я о ньому взагалі нічого не знав. Ну, знав, як бренд такий. Є Махно, Кохоля. Ну, і у мене друзі, я їх попросив, щоб вони знімали інформацію. Я в цю інформацію став ныряти. Якщо Машка там в цього героя просто влюбився. Михайло Ретяєв говорить, постать Махна складна та неоднозначна. Про цю людину є багато різноманітних свідчень, тому судити однозначно не можна. В експозиції художник відобразив ті обставини, в яких жив та творив батько анархії Нестор Махно. Махно як герой, яркий, дуже активний, извините мене, у нього ж армія доходила до 80 тисяч, і він держав на 3 роки на протяжении 3 лет он держал очень большую территорию, и я даже о том думал, что он же фактически только защищался. Он воевал против австрийцев, немцев, петлюровцев, белых, красных. Он, как я в итоге стал как-то ощущать, что он защищал свою хатку. Свободная жизнь на свободной земле. У него наполеоновских этих как бы какой-то мысли у него не было. Он мечтал о всемирной анархической революции, вот, но он под этим подразумевал отсутствие давлення государства. Митець зізнається, інтерес до постаті Махна привідкрив йому очі на громадянську війну. Він зрозумів, звідки йдуть усі наші біди. Христиан нету. Вот. Перед предпринимателем есть, а христианства нет. Вот. И в этом кусе беда, потому что та культура, которая пришла, вот когда она городская, а вот последняя с перестройкой, она иностранная. Это не культура не этих мест. Потому что а в случае, если этих мест, то это, знаете, как это наподобие клубка. Контрастом до калюжі крові та багнюки стали замрійливі фотографії української землі з циклу «Пра Україна». Автор Олексій Шпак. У нього дуже вещи дуже ніжні, я би сказав так. Ну, ніжні, печальные, вот, потому что, ну, что делать в случае, если мы в этих обстоятельствах. И да, и мне захотелось, потому что у меня кровище, ресня мне сказать, ты сейчас что делаешь? Я говорю, полокти в крови, пушу в лежит. Вот это. И мне захотелось, чтобы оно было вот это контраст. Земля-то тут ни при чем. Здавалося, що українська земля скрізь українська однаково, та ні. Цю буцімто просту істину фотограф спростовує. Снята вона, в принципі, от тут, от в наших містах. Тому що я знімав там багато і в Карпатах, там і в Донецькій області бувало, і в Одесі, і в Криму. Ні один із цих знімок в цю серію не люг. Це зовсім друга психологія, зовсім друга візуальна якась от штука. Під кожним фото підпис «Автор» спільний для обох майстрів друг Юрій Буряк. Рядки та роботи підібрані хаотично, щоб кожен глядач думав, порівнював, бачив альтернативні речі. А ця виставка – провокація. Тобто вона і зроблена як провокація, тому що от він вирішив, тобто він все це в таку маленьку чорненьку рамочку, тобто це він робив не спеціально, це підспудно, але він зажав це отак і ніяк інакше.
А я наоборот это все размыл и вывел как бы просто, чтобы оно растворялось. И две такие вещи несовместимые. Как ни странно, они вместе совмещаются, то есть визуально, я имею в виду. Это говорится даже не о Махно, это о сегодняшнем дне. То есть, а чего ж мы вот терпим вот такое, что с нами происходит, а? Что происходит-то? То есть, кто мы такие? Кожна виставка Михайла Ретяєва – це перформанс, дійство, що за визначенням самого автора створює певну атмосферу, допомагає глядачеві зануритися у мистецтво. Стільки участвував і сам ділив, участвував в виставках больших і маленьких, особливо в Дніпропетровську. Я вже вів, що в Москві там абсолютно, там абсолютно іной зритель, він приходить смотреть. І ось тут всі, я обозваю, всі куди виставки, ну, я тебе признаюсь, похорони. От прийшли, всі встали. Обыкновенно в это руки, или вот так вот, или вот так, ну как члены Политбюро. И значит, или очень многозначительные это лица, или просто скучающие лица. Живых людей я кажется, не вижу. Я стараюсь, чтобы немножко вот эту напыщенность разрушить. Вот, потому что серьезность должна быть на картинах, а не на якось на ліце. Тож давайте разом шукати загублені моральні орієнтири. Можливо, сьогодні знайдеться декілька героїв, що навчать нас обороняти власні традиції та ідеали.